Для того, аби офіційно відкрити пляж, він має відповідати санітарним нормам, крім, власне, чистих води і піска, тут ще мають розташовуватися, наприклад, контейнери для сміття та місця, де можна заховатися від сонця. Якщо цього немає, то офіційно це не пляж, а просто зона відпочинку. Однак місцевих мешканців, які звикли тут відпочивати, відсутність санітарних норм турбує мало. Це популярне в народі місце відпочинку. Тож і про заборону на купання мало хто знає. Перший день літа теплом не порадував, тож пляжників саме сьогодні не було. Коли вже тепло, ми, звісно, купаємося після тренування. Ну і, в принципі, покупатися на пляжі. Єдиний чистий пляж такий, який, ну, відносно чистий в відповідності з нашою рікою. А це офіційно відкритий пляж. Крім того, що вода і пісок відповідають вимогам, тут є і спеціальна інфраструктура. Без сміттєвих баків, санітарних вузлів і фонтанчиків для пиття дозвіл купатися новостворена Держпродспоживслужба не видасть. А ще тут чергують рятувальники кожного дня з 9 по 18 годину. Ми дежуримо в будь-яке час, в будь-яку погоду, тому що люди все одно приходять і все одно залазять в воду, і за цим обов'язково треба слідити. Для того, аби відкрити пляж, ініціативу має проявити власник території. Він подає документи та робить аналізи у будь-якій акредитованій лабораторії. Після цього Продспоживслужба робить висновки про дозвіл чи заборону. У цьому році до них звернулися 3 пляжі. Дозволи їм видали. У нас є цілий ряд пляжів в місті Дніпропетровське, які пляжами ми називаємо, тому що ми звикли, що це пляж. Але, да? Відповідні документи не оформляються. Загалом по області відкрили 12 таких місць для купання. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, Андрій Райський. Новини 9 каналу.